до сфери допоміжних репродуктивних технологій звертається така увага тільки після чергового скандалу, а вони в нас в Україні відбуваються, і всі, як правило, вони пов'язані з саме сурогатним материнством. Декілька тез, які би хотіла сказати. На сьогодні лунають постійно слова про те, що Україна є мекою сурогатного материнства у світі, є центром після того, як індійський ринок закрився. Я хочу сказати одне, що на сьогодні немає офіційної статистики щодо дітей, кількості дітей, які зареєстровані в програму сурогатного материнства, як для іноземних громадян, так і для громадян України. Тому говорити, і якщо послухати, це абсолютно різні цифри. Одні говорять, в рік це 2000, 3000, 1000. На сьогодні достовірної статистики немає, це перше. Стосовно законодавства в сфері сурогатного материнства, допоміжних репродуктивних технологій. Треба перше пам'ятати, що сурогатне материнство – це одна з методик лікування безпліддя, і вона займає, як вже сказали Валерій Дмитрович, Олександр Михайлович, не ключове місце в серед інших методик допоміжних репродуктивних технологій. На сьогодні сурогатне материнство, воно врегульоване, є відповідна стаття Сімейного кодексу 123, є наказ Міністерства охорони здоров'я 788, який регламентує практично всі аспекти застосування допоміжних репродуктивних технологій. Стосовно цієї ситуації з однієї з клінік, яка сьогодні відбувається, в зв'язку з якою була прес-конференція Генерального прокурора України, то тут питання не в відсутності або в наявності закону, в гарному законодавстві або його відсутності. Тут йде питання про можливі порушення існуючих нормативно-правових документів в сфері допоміжних репродуктивних технологій. І забороняти в зв'язку з чим або регламентувати – це інше запитання. В даному випадку це вже питання дійсно правоохоронних органів, це питання Міністерства охорони здоров'я для того, щоб визначити, чи є в даному випадку порушення існуючих норм. Якщо воно є, то відповідна відповідальність в цій сфері. Щодо законопроекту, декілька слів я би хотіла сказати, номер 8625, який з'явився на сайті Верховної Ради, зареєстрований. Законопроект щодо захисту прав дітей при використанні допоміжних репродуктивних технологій. Даним законопроектом наші законодавці намагаються зробити дві речі. Перше, заборонити застосування допоміжних репродуктивних технологій. Я звертаю увагу, що не тільки методи сурогатного материнства, абсолютно всіх методик лікування безпліддя для іноземних громадян, окрім тих, які постійно проживають на території України. Чи вирішить дана заборона сурогатного материнства і взагалі методик допоміжних репродуктивних технологій будь-які проблеми? Навряд чи. Але певною мірою зупинить, скажімо так, медичний туризм, про який зараз багато говориться, про те, щоб іноземці, зокрема громадяни Європи, приїжджали до України, користувалися високим рівнем медичних послуг в Україні, цього не буде, і певною мірою це буде втрата для економіки України, тому що іноземні громадяни, приїжджаючи, вони сплачують за медичні послуги, вони сплачують за інші послуги, і від цього наповнюється безумовно бюджет. Сенс в цьому, це питання. Другий момент, який б хотів би звернути увагу. Друге нововведення цього законопроекту 8625 – це внесення змін до примітки 1 статті 149 Кримінального кодексу України, що пов'язано з торгівлею людьми. А саме, пропонується ввести таке поняття, що примусове використання жінки для перенесення в її організм ембріону людини з метою виношення народжування дитини буде каратися відповідно до кримінального законодавства. Я хочу сказати, що за власний досвід, це більше 15 років в цій сфері, мені невідомі, ні особисто я не чула жодного разу, щоб будь-яка жінка примушувала до того, щоб вона стала сурогатною замінною матір'ю. Як правило, це абсолютно добровільна. Згодом це фізично, скажімо так, давайте відверто, це важко представити, як це можна реалізувати. Але кожна жінка, вона йде на те, щоб бути замінною сурогатною матір'ю абсолютно свідомо. І безумовно, не будемо це приховувати, для отримання, в першу чергу, не завжди, але в першу чергу, для отримання певної фінансової компенсації винагороду. Остання теза, яку б хотіла зазначити, щодо законопроекту, який розробила Українська асоціація репродуктивної медицини поряд разом з народними депутатами, дійсно, на сьогодні сфера допоміжних репродуктивних технологій, вона потребує правового регулювання. Тому що дуже багато питань, які врегульовані, але вони врегульовані не на рівні закону, як це повинно бути, на рівні закону про донорство крові, на рівні закону про трансплантацію. Багато моментів в сфері допоміжних репродуктивних технологій, вони врегульовані на рівні підзаконного нормативного акту, наказу Міністерства охорони здоров'я. Навіть немає в чинному законодавстві визначення сурогатного замінного материнства. Це є певною проблемою.
тематику для того, щоб коли ми забороняємо щось, ми не можемо заборонити те, чого немає, тому що в сімейному кодексі ніде мова про назву або визначення сурогатного материнства. І безумовно, закон окремо потрібен. І дуже є надія, що цей скандал він вже закінчиться принаймні позитивно для сфери допоміжних репродуктивних технологій і буде прийнятий відповідний закон. І це зменшить певну кількість зловживань в цій сфері. Але хотілося б зазначити наступне, що який би ідеальний закон не був, якщо не буде з боку держави належного контролю сфери допоміжних репродуктивних технологій, то може бути 5 наказів, 10 законів. Тут питання в тому, щоб держава належним чином регулювала цю сферу для того, щоб унеможливлювати неналежні або, скажімо так, шахрайські дії на цьому ринку.